Де не глянь, повітря наповнене духом Різдва, до Закарпаття з'їжджаються гості. Аби і разом прославити новонародженого Христа, і краще відчути тутешній колорит. В Ужгороді зупинилася народна дитяча хорова капела «Зоринка» греко-католицького кафедрального собору Тернополя. Саме цей колектив, щоправда іншим складом, супроводжував співом літургію в Києві під час візиту святого Івана Павла ІІ у 2001 році. Гостювання в Ужгороді теж розпочали богослужінням. Зараз вони супроводжують службу, чути, який прекрасний голос дитячий. Після того, з моїм дами вечерю, і зразу відправляємо їх в готель, щоб вони поспали ранком, бодрі встали і поїхали через кордон до Будапешта. А в Будапешті – продовження святкової програми. Але далеко не завершення. Ми маємо таку коротеньку програму. Сьогодні ми є в місті Ужгород, відправляємося в паломницьку відпустою таке містечко святе, як Матра Мірабелі. Діти зможуть поколядувати, показати свої таланти, помолитися, ну і гарно провести дозвілля. Також такою ізюминкою нашої програми – це є фактично свята літургія в центральній базиліці міста Будапешт святого Іштвана, де також буде святкова програма. А поки початок турне – концерт в Ужгороді. Знаєте, в мене йшли по шкірі мурашки. Ми співали і бачили ці очі людей, яким подобалось, як вони хотіли ще, щоб ми співали. Хочеться ще раз приїхати, знову це їм подарувати, і це мене дуже сильно радує. Я вже другий раз в Ужгороді. Дуже гарна акустика, такий старовинний стиль. Мені найбільше подобається «Щедрик» в нашому виконанні. Він досить простий, але цим він і завойовує душі глядачів. «Щедрик» – пісня проста, але от коли ти її співаєш, ти розумієш те, що в тебе серце б'ється і тобі це подобається.
Мені дуже сподобалось, дуже хороша акустика і такий приємний зал, нам аплодували. Наш колектив дуже по-різному виконує різні композиції, і в нас є таке певне виконання своє, і наш диригент дуже тепло нас так вчить, бо з душею співати ці колядки. Летів горобець, дуже така запальна пісня, публіку зразу так воно заводить. Одна ще з моїх на сьогоднішній день любимих пісень, це буде, напевно, ще летів теж горобець. Це напевно, версія одна з найновіших колядок, те, що, такого ще ніхто не чув. І людям цікаво, люди це слухають, вони радіють. Для багатьох юних артистів «Зоринки» виступ в Ужгороді став дебютним. Наш колектив існує, не існує, а успішно функціонує з 80-го року як хор. А з 96-го року на базі цього хору утворена хорова школа. І засновником цього хору був мій чоловік. Зараз я продовжую його справу. І оскільки це не просто хор, а школа, то кожного року хор поновлюється новими учнями. І теперішній склад, який приїхав до Ужгорода, то 2/3 дітей нових. Вони в старший хор тільки прийшли, і репертуар для них цей теж новий. І у них фактично сьогодні був дебют. Вони вперше колядували з цим колективом, а є такі діти, що вперше вийшли на таку публіку велику. Гості запевняли, за можливості завітають до Ужгорода ще, адже тут сподобалось. Я вперше в Ужгороді, мені дуже тут сподобалось, тут дуже гарно. Найбільше сподобалось «Let it snow». Вона дуже гарна і дуже ніжна, і глядачам подобається.